мене є повний список в цьому додатку, але хотіла зазначити те, що зараз я озвучу повний список, але відкликатися процедурно юридично зможуть тільки ті депутати, які були вибрані за мажоритарною системою. Отож, список пропоную вашій увазі. Апатій Георгій Іванович, я не буду озвучувати місце роботи, роки народження, я тільки озвучую ім'я, прізвище і побачу. Айпетрій, звичайно. Апетрій Георгій Іванович, Бауер Михайло Йозепович, Божеско Олійка Васильівна, Воробчук Василь Дмитрович, Галець Георгій Константинович, Довгань Микола Олександрович, Карватський Валерій Володимирович, Кушнір Юрій Радулович, майор Роман Константинович, Манівіч Валентин Михайлович, Вдовіченко Анатолій Миколайович, Нікітін Василь Олексійович, Папієв Михайло Миколайович, Качук Василь Миколайович, Качук Віталій Васильович, Унгурян Олег Миколайович, Харабара Микола Дмитрович, Шкровенець Ігор Дмитрович, Юзва Юрій Михайлович. Значить, прошу ставити питання на голосування щодо відкликання вищеозвучених депутатів обласної ради, які порушили закон про статус депутатів міських та обласних рад. Хто за? Прошу. Хто проти? Утримався? Одноголосно. Значить, шановні колеги, ми озвучили питання. Один Борисович, поступила пропозиція, вибачаюсь, там можна розширити той список, тому що багато є депутатів, які представляють партії регіонів, а також такі, що стушкалися. Прошу голосувати за розширення списку та до включення одіозних депутатів, які порушили закон. Прошу голосувати, хто за. Хто проти? Утримався? Одноголосно.